Члени клубу любителів спортивної риболовлі «Золотий короб» вкотре вирішили порадувати рибалок черговим запуском риби у Гнило-5. Цього разу до річки потрапило більше тонни різноманітної живої риби, купленої в Уланові та Мирославці. 10 тисяч щучки ми запустили, це теж десь кілограм 100. І карпіка ми запустили теж десь порядка 10 тисяч, і, в общем, десь 600 кілограм. І плануємо ще на цій неділі ще привезти толстолоба сюди, в цю річку запустити. Він сильно фільтрує воду, це спеціально для того, щоб в наших кранах біжала чиста вода. Цьогоріч це вже не перший запуск риби в річку, розповідають члени клубу. Раніше вони вже запускали з пірсу, де проводяться щорічні змагання з риболовлі для дітей, близько 500 кілограмів корупа. Справа, яку вони роблять, каже Валентин Демченко, спрямована на дітей, аби ті змогли в будь-який час вдало порибалити у Гнило-5. Тим більше, що діти й самі допомагають чоловікам привозити і запускати у річку рибу. Зовсім скоро активісти планують зробити ще один запуск.